Незважаючи на те, що Книжківці – один із мікрорайонів міста, тут ще й досі можна побачити криниці. Адже центрального водопостачання у цій частині Хмельницького ще немає. Минулоріч у Книжківцях таки взялися його проводити. Міська влада виділила кошти, щоправда, не всі. Воду на 9 вулиць мікрорайону тягнуть завдяки співфінансуванню. Місцеві вже склалися, а води і досі немає. Спочатку брали за проект по 1000 гривень, а потім аванс, як його назвати, по 4000 взяли. І ще говорять, що ще буде треба по 4000. Ну, щось замовкло, ніхто нічого, тому що щось тут нечисте, говорять. Олена Іванівна боїться, що обіцяної води з-під крану може не дочекатись. Хоча її у свої 78 потребує чи не більше за інших. Я води не принесу. Мені треба, щоб була вода в крані, щоб я могла, ну, 2 літри, 3 собі вляти, чи мені скільки там треба. Ну, я ж не можу, з колодця я не витягну, як мені не прийдуть діти, не витягну. То буває таке, що 2 дні не приходять, бо їй не виходить. Як і решта жителів мікрорайону, жінка також заплатила за поки майбутнє благо. За 2 хати віддала 12 тисяч, каже, ніби має викласти зі своєї кишені ще 6. Заощаджувати почала на собі, бо увесь дохід старенької – 1600 гривень пенсії. Сама хвора. Перестала лікуватися, нічого, відказую собі все, і в таблетках, і все на світі, купляю трави, аби трохи не так боліло, а складаю ці копійки до копійки, бо ж хочу цієї води. Коли буде обіцяна вода і яку суму за неї слід буде доплатити, люди кажуть, не знають, бо точної цифри їм чомусь не називає ніхто. 8 загальному сказали, ну воно не буде, воно буде більше там. Додають, скільки треба віддати, їм кажуть сусіди. На кожній вулиці є той, хто збирає готівку. Ну, у нас на вулиці є ці, що збирають. Жіночка є на вулиці. По кожній вулиці є люди, котрі це збирають гроші. Ну, казали через банк, але чогось через банк не пішло. Нічого дивного та протизаконного у цьому голова Книжковецького комітету самоорганізації не бачить. Додає, збирати готівку вирішили гуртом. На зборах визначили відповідальних і процес закрутився. Скільки треба буде додати за воду, точно сказати не може, бо, переконує, суму лише має визначити підрядник. Це все залежить від підрядника. Він коригує оцю, він дає звіт, що він зробив. Який от він зараз робить вирізку в асфальті, він буде відновлювати ці. Це все входить в наш проект, тому що відновлювальні роботи теж це обов'язки нашого підрядника. Єдине, що обіцяє очільниця комітету самоорганізації, сума не буде більшою за 8 тисяч. Тобто тим, хто платив аванс у 4, доведеться додати стільки ж. Можливо, менше, але не більше точно. 1,5 мільйона людського співфінансування обіцяє розділити на всіх і порівну. Якщо розділити цих 1,5 мільйона на 200 людей, щоб всім порівну. Щоб всі сплатили за водогін однаково, бо ми всі співвласники водогону. Близько 8 тисяч. А ще, обіцяє посадовиця, із водою жителі Книжковець будуть буквально за 2 тижні. Каже, підрядник уже завершує монтажні роботи. Наразі вони тривають на останній вулиці Раєвського. Нам треба поставити по вулиці Раєвського орієнтовно 9-10 колодців. І далі люди виконують определенную эти, щоб під'єднатися, тихомови, проєкт роблять і все. Пускай 2 тижні. Нам, щоб виконати наші всі монтажні роботи, потрібно, ну я знаю, дні 10. Чи потече вода з-під крану в обіцяні строки у Книжківцях, ми перевіримо. Заодно дізнаємося, чи слово посадовиці – кремінь. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.